До нас прийшла в гості талановита, приємна, гарна жінка, поетеса. І вона сьогодні буде презентувати свою першу збірочку поетичну «Табу». Ви знаєте, ми зустрічалися з Нелією Дмитрівною на Горянську ще десь після зимою на конференції, присвячена Марії Примаченко, і Неля Дмитрівна дуже сподобалася наша академія, наші діти, наші студенти, і вона таку виявила пропозицію мені, щоб ми зробили її презентацію збірочки у нас в стінах нашої Хмельницької метрополітичної академії. Я зголосилася, звісно, тому що ми завжди раді таким людям, таким гостям, таким поетам, письменникам. А тим більше, що Неля Дмитрівна – член Всеукраїнської організації «Конгрес літераторів України» в спілці. Вона прийшла сьогодні не одна, вона прийшла з своїми друзями, колегами. І я хочу, по-перше, привітати. Ми її покликаємо. Я надам їй слово, вона все про все розкаже. А ви уважно слухайте і будете в процесі задавати їй питання. От дуже цікаво з нею познайомитися поближче. Ми вже декілька таких фрагментів узнали, я узнала. А тепер даю можливість вам. Будь ласка, Неля Дмитрівна, вас до слова. Доброго дня. Доброго дня. Чудова молодь. Чудова українська молодь. Я сьогодні дуже рада побувати серед вас, молодих, згадати свої колись студентські роки. Згадати ті роки, коли було, як би сказати, весело, були щасливі і трохи сумно, що на вашу долю випала війна, яка потрохи затьмарює ваше щастя. Але я надіюсь, як би там не було, війна не перша на нашій землі, ці війни були в нас споконвічні. Я надіюсь, що ми дочекаємо своєї світлої перемоги, і тоді вже буде інакше. Сьогодні я хочу презентувати свою першу поетичну збірку «Табу». До цього часу я друкувалася в різних виданнях. От книжечка композитор Цезар Зюльковський, заслужений працівник культури України, викладач дитячої школи мистецтв Волочиської, мій колишній колега по роботі. В його книзі є мої пісні, які він написав, мої вірші. Також мої твори є у такій книжечці «Квітуй і слався Волочись». Я хочу сказати, що я довгий час проживала в Волочиську. Якось по житті так виходило, що я тричі міняла багато чого в житті. Я поміняла три професії. Я тричі викидала всі свої вірші геть і думала, що я більше ніколи цим не буду займатися. Але так от вийшло. І от такий альманах «Квітує слався Волочись». Тут поміщені мої вірші. Тут вже в Хмельницькому наша спілка «Конгрес літераторів України» випустила збірочку «Медобори, 20-й випуск». Тут теж мої твори. І зараз, вчора мені вже повідомили, що антологія «Наше слово зброя», яка вже вийшла до друку, вийшла з друку, готова, і там теж є мої твори. Крім поетичних, антологію вийшов один твір, як не дивно, не зрозуміло чого, прозовий. Цей прозовий твір якось
случайно попав от членом комісії, яка відбирає твори, чи можна їх друкувати в книгах чи ні. І дуже всім сподобався, а такий відомий український художник, доцент кафедри філології Донецького університету, переселенець Володимир Півень написав неоплакат на цей твір, який називався «Наш син». При нагоді я його вам прочитаю. От. А сьогодні я хочу розказати про цю книжечку, про книжечку «Табу». От. Про що книга? Книга про одвічну боротьбу нашого народу за незалежність, за волю, за свободу. Книга про те, що роками нас намагалися, як то кажуть, зламати об коліно. Але ми нація досить міцна. І я надіюсь, що все-таки перемога буде за нами. Це книга про любов до України, до нашої землі. День носило мене по світу, ви знаєте, їхала додому, і коли пересікала кордон, мені хотілося впасти на коліна і поцілувати землю. І як класно було і в Ісландії, і там ці Чехії, там Польщі, ну де там. А приїжджаєш додому, і знаєте, отаке, от в області сонячного сплетіння, такий тік іде. І ви ще молоді, мабуть, ще не знаєте, що все-таки оця давня приказка народна, де народився, там і пригодився, вона дуже актуальна і буде завжди актуальна. Я читала свої твори в Ісландії, і дуже цікаво було. Ну, ісландці, слухайте, вони мене не розуміють. Перекладач перекладає, він перекладає. Він не передає тої інтонації, він не передає моїх поглядів. А українська діаспора просто завмерла там. І це дуже важливо. Дуже важливо, щоб нас сприймали в світі так, як ми того варті. Бо роками нам намагалися нав'язати образ недолугого українця, от, в котрого сорочка не так. То він з сусідом свариться, то ще щось. Ні, це не так. Українець – це землероб, який вирощує хліб. Українець – це воїн, який захищає наш мир і спокій. Українець – це академік, це сталевар, це вчитель, це люди достойні кращого, ніж те, що нам нав'язували наші сусіди. І ще ця книга про кохання. Бо хто ми без цього світлого почуття? Мабуть, найбільш щемним таким почуттям кохання, любові наділені люди. І тим ми є, відрізняємось від всіх інших. Також книжка про людську гідність. В умовах тотальної війни ви всі відчули це все. Ми маємо допомагати нашим воїнам, які стоять на рубежах. Ми маємо жити, ми маємо вижити, не втративши при цьому людську гідність. Ще хочу сказати, що завдяки тим чоловікам, хлопцям, тим людям, які стоять зараз на нулю, у нас є можливість сьогодні навчатися, писати, презентувати і просто жити. Бо де б ми були вже, якби не ми, де б ми були, якби не вони. Згадаймо Бучу, Ірпінь і так далі, не буду згадувати. Це могло б трапитись вже з нами. Тепер хочу
щоб ми всі разом хвилиною мовчання вшанували пам'ять тим, хто захищає. Після кожного там твору, який буде прочитаний, ви можете питати зразу, ви можете давати мені поради, я обов'язково до них прислухаюся. Ви можете, як би сказати, поцікавити, що вас цікавить, що вас саме цікавить, і я вам про це розкажу. А зараз почну з книги «Табу». От перше, що мене запитали, чому табу? Табу – це заборона. І в чому ця заборона? Ви знаєте, є бар'єр в кожної людини, мабуть, він і повинен бути. Оцей бар'єр, за який ми не можемо когось впускати, хто нам на нашу думку є, як би сказати, таким не дуже чемним. Оце той бар'єр, який ніхто не може перейти, тільки з мого дозволу. Це бар'єр всьому поганому, отак би сказати. Намагаюсь свою душу пускати лише світло і намагаюсь цим ділитися з вами. Ще мене запитали, чому книга має такий вигляд. Темні сірі кольори, проблиски жовто-блакитного, це зрозуміло, проблиски червоні там і червоними буквами на фоні знаку дорожнього табу. А тому так, що на відміну від тих, хто думає, що життя жінки, шлях жінки вкритий лише трояндами, це не так. І з часом ми починаємо це розуміти. Бо коли в 16 я думала, що так і буде, що будуть тільки квіти до моїх ніг, виявилося, що під моїми ногами були і каміння, і терні, було все. І треба мати в собі ніяку-небудь відвагу і міцність, щоб гідно йти по цій дорозі. Збірочка складається з трьох розділів. «Перша тобі Україна» називається. Це, діти, це про наш край, який, здається, кругом гарно, кругом добре, а тут своє рідне. І я от коли виходжу, особливо зранку йду на пробіжку, і чую, співають птахи. І я думаю, оце так звучить Україна. Ви знаєте, ніде так не співає. Чи там пташки інші водяться, чи що, я не знаю, ну так не співають ніде. От, грають наші музиканти. Вони грають, або вони грають по-особливому, або я по-особливому це відчуваю. Але коли приїжджають наші артисти в будь-яку країну, і потім питаюся в них, як вам це? А вони, ну, не всі знають українську, показують тут, відчули серце. Настільки воно якесь душевне в нас все. Другий розділ – «Біль і гнів України». В теперішній час це просто неможливо минути цю тему, тому що вона в серці кожного із нас. Це тема болюча для кожного із нас. Не знаю, але так думаю, що не одної дівчинки з вас,
або брат, або тато, або коханий, десь там на війні, десь там, доброго дня, береже наш спокій і сон. Так, і третій розділ – табу. Ну, табу я розказала, чому табу, і в кінці я прочитаю одноіменний вірш «Табу». Я не знаю, можливо, він трошки такий хамуватий, але яке життя, такі вірші, правильно? А ще дуже цікаво, що в цій книжечці розміщено два фото. А, ще отаке. Перше фото, я крім того, що займалася своєю роботою, я дуже багато років займалася фотографією. Це, ну таке, моє, от моє хобі і це все. Перше фото – це моє. І тепер хочу показати два ще фото, які прислав мій колега колишній, який працював зі мною в будинку культури. Я, остання моя була робота, це заступник директора Центру культури і дозвілля гармонії в місті Волочись. Боже, Україну збережи. Є такий вірш, не вірш, є пісня, і такі слова є в Тараса Петриненка. Але це зовсім інакше. Цей же ж композитор, Цезар Юліанович Зулковський, написав музику на неї. І тепер цей твір звучить як пісня. І виконують цю пісню академічний хор «Мелос». Вона й досі, це вже багато років, вона в репертуарі цього хору. А ще ця пісня стала символом фестивалю, як це фестиваль називався, зараз не проводиться, це фестиваль духовної музики і співу. Я не пам'ятаю вже назви, але відколи війна цей фестиваль не проводять. Цю пісню і ноти розсилали всім колективам, які брали участь, вивчали цю пісню всі по нотах і співав зведений хор, яким керував Цезар Зулковський. Я хочу вам прочитати слова. На жаль, так виходить, що в хлопців моїх колишніх колег зараз екзамени в школі мистецтв і просто немає можливості приїхати, то я прочитаю вам цей твір як вірш. Розцвіла калина в рідній Україні, з вирію вернулись знову журавлі, і радіє серце цій весняній зміні. Кращого немає краю на землі. Земля моя рідна, прибрана намистом, батьковим садочком знову розцвіта. І біжить доріжка рушничком барвистим через рідне поле, де шумлять жита. Вишиванка мами дивиться з куточка, мою душу ніжно й щедро зігріва, пахне хлібом, потом татова сорочка, і молитва щира в серці зріва. Боже наш єдиний, збережи країну, дітям, внукам нашим збережи її, дай щасливу долю рідній Україні, сотвори наш Боже рай на цій. І ще один вірш на тему України, теж був написаний як вірш, відомий композитор подільський Михайло Люшня написав музику до цього твору, і зараз цей твір в репертуарі академічного хору «Ретро». Називається «Молитва за Україну». У храмі свічку запалю і стану на коліна тихо. І перед Богом голову схилю, щоб Україну обминуло лихо.
На серці рани заживуть, зустріне сонцем світла днина, і воїн зброю грізну покладе, і матінка зустріне свого сина. Накриємо гостинний стіл, розділим запашну хлібину і вип'єм чарку доброго вина за нашу славну неньку Україну. Хай моя Україна розцвіте, мов калина, хай колоситься жито й пахне хліб на столі, витре сльози матуся, усміхнеться дитина, і омріяний мир запанує на рідній землі. У храмі свічку запалю і стану тихо на коліно, і перед Богом голову схилю, щоб обминуло велике Україну. Thank you.